Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині «Милоопт». Прийшло упаковане в такій картонній коробці. Було все якісно упаковане, нічого не розлилось, не пролилось. Так, це є накладна з переліком товару, який я заказала. Зв'язується зі мною менеджер магазину, що одного з компонентів немає, тому ми перенесли його на наступний раз, де вказано тут в прайсі. Тепер подивимося, що є. Це є магніт, який це подарочок від Милоопт. Дуже дякую, у мене вже колекція магнітиків. Так, кокосове масло, додатково закрите скотчем, щоб не проливалося. Так, вказано країну-виробник, термін придатності і вагу. Так, далі масло шипшини. Вказано також країна-виробник Германія, термін придатності і вага 100 мл. Це в нас є молочна кислота. Молочна кислота, також вказано країна-виробник Бельгія, термін придатності, ось і вага вказано. Так, масло лісового горіха, виробник Німеччина. Термін передатності є 2018 року і вага 50 мл. Так, це в нас масло жожоба. Також вказано країна-виробник Германія. Термін придатності 24 місяці, дата виготовлення. І скільки мл? 30 мл. Це також я сказала тару. Ось такі дві шкляні баночки. Вони були дуже якісно упаковані, багато слів стрейч-плівки, тому вони приїхали цілими, непобитими і неушкодженими. Тут вони закриваються на таку кришечку вінт. Дуже зручні баночки. Також заказалась таку косметичну тару у вигляді, не знаю, соусники, такі вони по 80 мл. Заказала їх декілька штук, я думаю, що вони пригодяться. І 100 мл такі баночки пластикові, три штучки. От. І кришечки до них. Це мій такий невеличкий заказ в магазині Милоопт. Дякую вам за швидку доставку і за безкоштовну доставку.